Агрофірма «П'ятихатська». Жнива розпочато. Ми вирішили зануритися у робочий процес, щоб повністю відчути атмосферу праці. Саме тому добиралися до поля з водієм на його робочому транспорті. Представтеся, будь ласка. Жбанко Олександр Сергійович. І ким ви працюєте? Водієм у агрофірмі «П'ятихатський». А назвіть, будь ласка, машину свою. КамАЗ. Як ви можете його охарактеризувати? Наскільки потужна машина? Та ну як машина. Нова? Та ні, трохи не нова. З 86-го року. А ви працюєте вже скільки років? Та 12 чи 11. І як вам умови праці? Та нормальні умови праці. Зарплата своєчасна. Як робиш, так і заробляєш. І який у вас графік роботи? Ну, ненормірований. А от таке поле, скільки тут гектарів? Ну, тут 45. І за скільки це ви його працюєте? Ну, хто його знає, це все залежить. Ну, а в середньому? Та я знаю, часа два, може три. А які зараз культури обробляються? Ну, горох, рапс і ячмінь. А скільки взагалі от машин на полі? Комбайнів 9, машин 12, мабуть. І з яким настроєм вам працюється? Настрій то хороший, тільки погода сумлінна, жарко сильно. На полі у кожного своя місія, які люди виконують старанно та з усвідомленням усієї відповідальності. Комбайнери – саме вони відчувають усю могутність техніки. Омаровський Юрій Іванович. Ким ви працюєте? Комбайнер. Як вам слово праці взагалі? Хорошо, зарплату платять, все чітко. А який у вас графік роботи? Ну, з утра приїхали, видали комбайни, перемазали. І потім починаємо працювати, поки дається. І зараз з якою культурою ви працюєте? Зараз ячмінь просто. Возимо ячмінь. Вчора скосили горох, а сьогодні приїхали на ячмінь. Робота невпинна та постійна. Де нещодавно колосився ячмінь, працює комбайн, а йому на зміну – трактор. Кавалера. Ким ви працюєте? Тракторист. Умови праці які? Ну, нормальні. Техніка хороша? Хороша. Новий трактор? Ну, не новий, ну, хороший трактор. І скільки років ви вже працюєте? Я, ну, в даному хазяйстві вже 10. Жнива – це час невтомної праці, але такого довгоочікуваного результату.